Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії Анна Кравчук. Місцеві вибори 2020 у Дніпрі. Про зафіксовані порушення, перші результати та процес голосування сьогодні будемо говорити з кандидаткою соціологічних наук, експерткою у сфері регіонального та міського розвитку, учасниця громадської ініціативи «Прозорі вибори» Надія Міхно. Я вас вітаю, доброго дня. Скажіть, будь ласка, станом на сьогоднішній, на даний момент, скільки дільниць вже опрацьовано, які попередні результати виборів по області можна назвати? Так, доброго дня. Дійсно, вже настав день після виборів, якого ми так довго чекали, але, на жаль, ще повної офіційної інформації немає і, безперечно, навряд чи вона буде на протязі найближчого дня-двох, тому що, дійсно, процес підрахунку голосів ускладнюється новим виборчим кодексом, зокрема, форматом нового бюлетеня. Якщо там за кандидата на посаду або міського голови, або в інших населених пунктах сільського, селищного, все досить просто, досить швидко вони зможуть підрахувати. То все ж таки система з відкритими партійними списками, вона передбачає більш довгу процедуру підрахунку, оскільки необхідно все ж таки диференціювати ці дані, досить тривалий час, і підрахунок, зокрема, цієї 20-відсоткової квоти, можливо, він також займає велику частину часу представників дільнично-виборчих комісій. Наразі Центральною виборчою комісією, Територіальною міською виборчою комісією ще офіційних даних не оприлюднено, тому ми не можемо говорити про певні поступовий підрахунок офіційних результатів. Наразі Центральна виборча комісія надала інформацію щодо явки на місцевих виборах. Про це ми вже можемо говорити. Якою ж була активність виборців, яка явка по місту та області? Дійсно, явка є нижчою за прогнозованою. Тобто, якщо ми говорили там декілька місяців тому про прогнозовану явку у 50%, за тиждень до виборів вже за попередніми опитуваннями вона становила на рівні 40-45 можливих потенційних відсотків, то в результаті ми бачимо таку інформацію, як оприлюднила Центральна виборча комісія, загальна явка по країні становить 36,88%. Тобто трохи менше таких 40% прогнозованих. А по області ми який маємо результат, він також вже оприлюднений Центральною виборчою комісією, можна подивитися на їх офіційному сайті. А по Дніпропетровській області явка на місцевих виборах склала 34,16%. Зокрема, за попередню інформацію по місту, то вона близько 30%, але також ще уточнюється точна цифра по місту, але в районі 30%. Станом на закриття виборчих дільниць була інформація щодо такої явки в місті. Ну, приблизно такі результати ми і маємо. На жаль, дійсно, вона менша, ну, це було зокрема, обумовлено і все ж таки карантинними обмеженнями, поширенням коронавірусної хвороби. І дійсно, певна частина населення все ж таки не відвідала виборчі дільниці, зокрема. Ну і також спрацьовує той фактор трошки нижчий, зазвичай, як ми вже також говорили попередньо в цьому процесі, явки на місцеві вибори. Тобто, вона завжди нижча, ніж на вибори президентські або парламентські. Але, безперечно, фактор ковіду, він такий вразив цю явку ще на зменшення. Які було зафіксовано порушення в день голосування і чи були порушення під час підрахунку голосів? Ну, наразі, оскільки підрахунок голосів, він триває, заповнення документації, якщо навіть на деяких дільницях вже завершився підрахунок, то триває заповнення документів, і коли вони вже будуть заповнені і будуть з дільничих виборчих комісій передаватися до територіальної виборчої комісії, тоді вже можемо говорити, буде оприлюднюватися дані, можливо, про порушення або помилки. Наразі офіційних порушень, таких кричущих щодо процесу підрахунку, інформація не поступала. Щодо порушення, які були зафіксовані в день виборів, так, на жаль, в Дніпропетровській області і, зокрема, в Дніпрі було зафіксовано ряд порушень виборчого законодавства та інших нормативно-правових актів. Зокрема, Комітетом виборців України було зафіксовано і факти фотографування бюлетенів, зокрема, не менше 4 випадків у Дніпрі було зафіксовано. Були трошки технічні проблеми, ми не можемо говорити, що це порушення, все ж таки серйозне, але технічні проблеми були на початку дня щодо відкриття певних декількох дільниць, але в
в повному обсязі всі дільниці у Дніпрі, вони працювали в штатному режимі повністю. Але на початок там була трошечки невеличка затримка у відкритті деяких дільниць, пов'язані з технічними моментами. Щодо інших порушень, були в ході виборчого процесу, в день голосування, там повідомлялися у засобах масової інформації, в соціальних мережах, наприклад, щодо викликів поліції на факти фіксації незаконного або підозрілого знаходження осіб, які не відносяться до виборчого процесу на території, прилегли до виборчих дільниць. Зокрема, повідомлялась про машину, яка містила осіб, які викликали підозру. Було викликана відповідна національна поліція, і вони вже розбиралися з цим фактом. Є значний такий, скажімо так, конфліктна ситуація, яка відбулася, дійсно, яка зафіксована і вже буде відкрита у кримінальне або впровадження, зокрема, порушена справа. Це щодо того, що близько 9 години вечора, вже після закриття дільниць, двоє осіб намагалися потрапити до виборчої комісії, до безпосередньо будинку, де розташовувалася виборча комісія, у Соборному районі, за вулицею Неділіна. Вони вибили двері і намагалися туди потрапити. Була викликана поліція, зафіксований факт, правопорушників двох осіб чоловічої статі було заарештовано, і, зокрема, триває вже розслідування цієї справи. Це така значна конфліктна ситуація, яка сталася вже після закриття дільниць, але, по суті, це такий досить тривожний факт, що відбулася така ситуація в Дніпрі, зокрема, в Соборному районі. Це така узагальнена інформація. Ми гадаємо, що Національна поліція, вона оприлюднить детальний звіт вже повністю щодо всіх порушень, і загалом після того, яким чином вже завершиться розгляд тих чи інших справ, в повному обсязі найближчим часом, вся інформація буде доступна на офіційному сайті Національної поліції Дніпропетровської області, зокрема в Дніпрі, тому що по області також фіксувалися порушення виборчого законодавства та нормативно-правових актів інших. А от чи відома інформація з приводу того, що у одному з відділень для голосування, це була психічна лікарня, 289 виборців голосували, і була підозра, що це такі от махінації з боку якоїсь конкретної політичної партії. У цьому місці зараз якась інформація є, було там все нормально, чи все ж таки завершилося якимось порушеннями? Як ми розуміємо, наразі триває дійсно, ця інформація вчора була оприлюднена, що в психоневрологічному диспансері була зафіксована, отримана скарга та там звернення до правоохоронних органів щодо тиску та втручання до волевиявлення осіб, які перебувають в даному медичному закладі, зокрема, значить, був зафіксований факт бюлетені не коли безпосередньо вибереться у скриньку клав, а коли там це медпрацівник робив або тиску. А наразі з цим розбирається, і ця справа, вона дійсно, вона отримала розголос, вона триває. Оскільки ми розуміємо, що в умовах перебування в лікарнях та будь-яких медичних закладах це специфічні умови голосування, і тому за цим також мають слідкувати правоохоронні органи, але дійсно такий факт був, і наразі детальної інформації щодо чи повністю там відкрита справа щодо цього факту, я не можу вам сказати, це більше до правоохоронних органів, оскільки зверталися до них із заявою безпосередньо родичі пацієнтів, які перебували там. Чи були зафіксовані випадки використання партіями прихованої агітації, як в день тиші, так і безпосередньо в день вже виборів, в день голосування? Щодо дня тиші, ми можемо говорити, що дійсно не втрималося багато політичних сил щодо прихованої агітації. Явної агітації в місті не було зафіксовано з випадків таких, що 100% був агітаційний процес повністю всією символікою, агітаційними матеріалами. Там по території України були зафіксовані такі випадки. В Дніпрі більше говорять про, і зокрема громадянська мережа «Опора» звертала увагу, моніторячи в день тиші дотримання всіх обмежень щодо агітації, були зафіксовані кейси прихованої саме агітації на білбордах. Тобто прихована агітація, коли окремі політичні сили, зокрема окремі партії, вони розміщували на тих сітілайтах та білбордах плакати, в яких явно зчитувалася асоціація з певною політичною силою, політичною партією. І, на жаль, не одна політична партія, на думку громадян,
громадянської мережі опори дійсно застосували такі методи. Вони, безперечно, вони передбачають покарання у вигляді адміністративного певного впровадження і, зокрема, стягнення штрафних санкцій. Були зафіксовані ці випадки і, ну, зокрема, я так гадаю, що це завершиться сплатою адміністративного штрафу за дійсне порушення, таке, наявність прихованої агітації у День тиші. Оскільки, ну, ми всі бачили ці плакати декількох політичних сил, які, ну, ще й наразі вони розташовані у нас в місті. А чи позначився карантин і безпосередньо онлайн-навчання членів виборчих комісій на їх роботу? Чи були помилки з боку дільничих і територіальних виборчих комісій? Ми наразі фіксуємо і звертає на це увагу Комітет виборців України, зокрема, структури, які були залучені до моніторингу діяльності територіальних виборчих комісій, дільничних виборчих комісій, і, зокрема, члени дільничних виборчих комісій у соціальних мережах, вони дійсно повідомляють, що процес підрахунку голосів, зокрема, ускладнюється тим, що все ж таки 100% готовності всіх членів дільничних виборчих комісій не було на момент виборів. Тобто багато членів дільничної виборчої комісії дійсно мали невеликий досвід і не повністю володіли вичерпною інформацією щодо специфіки виборчого кодексу, саме нового виборчого кодексу. Про це повідомляють на сторінках власних соціальних мереж представники різних дільничних виборчих комісій в місті. І дійсно це є була проблема, на це наголошували неодноразово, але, на жаль, в досить такий стислий строк неможливо повністю підготовити з нуля велику кількість членів дільнично-виборчих комісій за умови, що наше виборче законодавство змінилося за досить короткий термін до проведення виборів, вносилися зміни, і процес формування був ускладнений територіальної виборчої комісії, дільничних виборчих комісій, і велика кількість членів дільнично-виборчих комісій, на це звертали увагу і Комітет виборців України, вони все ж таки, ну, не відповідають певним вимогам щодо там досвіду роботи в принципі. Тобто, ну, викликає запитання, так, не порушуючи законодавство, людина будь-якого віку може бути, ну, з повноліття членом дільничної виборчої комісії, але людина, якій там виповнюється лише 18 років, вона вперше взагалі приймає участь у виборчому процесі, ну, навряд чи вона може повністю виконати, зможе так швидко обробити цей матеріал щодо нового виборчого законодавства. А які порушення і помилки з боку дільничних і територіальних виборчих комісій, ну, наразі ми будемо дивитися, коли вони будуть подавати вже протоколи з початками до територіальної виборчої комісії, чи будуть їх вертати на там або переоформлення, але, безперечно, я гадаю, що будуть, оскільки по Україні не поодинокі випадки вже в тих населених пунктах, де подаються вже до територіальних виборчих комісій протоколи, коли їх вертають на переробку документів, тобто технічно недостатньо компетентно заповнені документи, оскільки, ну, дійсно складний виборчий кодекс, документація складна і, на жаль, ну, не повністю готові територіальні виборчі комісії, дільничні члени дільничних виборчих комісій, навіть незважаючи на те, що відбувалося і навчання, і тренінги, але занадто стислі сроки, занадто невелика кількість часу і складне законодавство. Дійсно складне, воно там має ще бути доопрацьоване, але занадто пізно розпочалось ці навчання. Дякую за відповіді. І не можу не запитати з приводу всеукраїнського опитування. 5 запитань Зеленського. Чи є вже якісь дані і яка була реакція взагалі виборців на ці запитання? Ну, це опитування, я не можу навіть називати його опитуванням, тому що мені як соціологу досить важко називати даний інцидент, я б його назвала опитування, тому що ми неодноразово говорили, вся соціологічна спільнота звертала увагу, що це не є соціологічним опитуванням. Воно не володіє жодною методологією, і не представлено технічні характеристики, ну, взагалі невідомі. Але якщо ми будемо говорити про цю практику, яка відбулася, то загалом ми бачимо, що в день виборів значна кількість випадків і в Дніпрі, і в області, і по території України щодо цього опитування створювала певні конфліктні ситуації, багато запитань, тому що, ну, по-перше, з анонсованого опитування всіх виборців, які прийдуть на вибори, то ми бачимо, що і за даними організацій, які стежили за виборчим процесом, що там трошки більше 50% дільниць було охоплено навіть представниками цих волонтерів,
волонтерських або будь-яких організацій, оскільки ми наразі навіть досі не маємо інформації, яка ж та організація відповідала за підготовку, тому що коли зверталися до там і навіть народні депутати зверталися, ми бачили відео, які вони викладали в мережі до, зокрема, інтерв'єрів, називаємо так, вони не могли жоден назвати ці організації соціологічної, від якої вони начебто їм проводили там інструктаж. І загалом ми бачили неодноразові докази того, що заповнювалося декілька цих бланків однією особою, скидувалося в ці прекрасні скриньки, які ми володіли, інтерв'єри. І тому, ну, щодо того там репрезентативності, ми не можемо говорити взагалі про там репрезентативність, але дані вони вже обговорюються. Ну, вони абсолютно очевидні. Це те, про що йшла мова. Ті дані, які оприлюднюються, начебто результати відповіді на опитування президента. Ну, зрозуміло, там відсотки за 70, всі люди підтримують і боротьбу з корупцією, довічне ув'язнення, і вільну зону. Тобто, ну, абсолютно прогнозований результат, коли питання сформульовані некоректно, однозначно наштовхуючи респондента на відповідь, і навіть тих, хто прийшов, відповів, досить важко його оцінювати. Але результати є, вони активно оговорюються, там більше половини, всі, хто прийняв участь у даному дослідженні, вони підтримують ці ініціативи. Але ж, ну, як зазначав і президент, вони дане дослідження, дослідження, опитування не має юридичної, не буде носити юридичної сили, а лише там президент України вважав за потрібне дізнатися думку мешканців України, зокрема громадську думку, але це не є представництвом громадської думки, тому що не відображає населення України в цілому. Тим паче, навіть якщо б це проводилося за цими правилами, заявки в 38% лише виборців, це не може відображати думку загалом населення країни. Але, ну, це така індивідуальна ініціатива, на яку, там, можливо, має право президент, якщо він не порушує законодавство в даному випадку. Ну, це питання до юристів. Дякую за відповіді. Є запитання? Що ж, сьогодні наша прес-конференція добігає кінця. Ми говорили про місцеві вибори 2020. День голосування вже позаду. У Дніпрі про це голосування та зафіксовані порушення сьогодні говорили разом з нашим спікером, кандидатка соціологічних наук, експертка у сфері регіонального та міського розвитку, учасниця громадської ініціативи «Прозорі вибори» Надія Міхно. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. Не перемикайте.